по стадіону, а вітер досить сильний. І склади команд. Почнемо із гостей з Києва. Отже, у воротах 35-й номер Максим Коваль. У 9-й Віталій Бояльський, 15-й Віктор Циганков, 11-й Жуніор Мораєс, 19-й Денис Гармаш. І у нападі, вашої уваги, у воротах 16-й номер Андрій Лунін. У захисті 39-й Євген Опанасенко, 3-й Олександр Сваток, 28-й Артем Громов. І у нападі очікуване і дуже важливе для господарів повернення Юрій, номер 95. Що не луганці є господарями ситуації, а інша команда Гордієнко. Один з Шахтаря Гречишки. Довга передача в напрямку на Кенджору. Поляк подає у штрафний майданчик. Бокані розстрілює ворота Зорі. Рахунок відкрито. Дьомер Сім Бокані на 14-й хвилині зустрічі забиває свій 5-й м'яч за Динамо. І прострілює. І ось вам. 1-0. Тут ще й рикошет зіграв на користь Динамо. По-перше, Сухоцький не встежив за Кенджорою. По-друге, саме від Сухоцького м'яч полетів до Мбокані. Ну от, можливо, десь перехвалив після гри з Атлетиком свого лівого захисника Юрій Вернидуб. Караваєв. Сілас наважиться на удар. Сілас лівою ногою. Переможного, історичного переможного матчу у Більбао. Права чи ліва нога? Циганков лівою пробиває. Лунін перед собою добивання. І це 2-0 на центр, вказує головний арбітр Віталій Бояльський. Він не втомлюється забивати м'ячі в останніх поєдинках Динамо. Може підвестися з власного місця. Ну і тут, здається, Опанасенко не встежив за Бояльським. Удар, Лунін перед собою, саме так. Євген Опанасенко був найближчим до Бояльського. Взагалі двоє футболістів, як бачимо, чи Артем Громов, розташовувались поруч із Бояльським. І справжнє гольове чуття продемонстрував півзахисник Динамо. Забив свій 3-й м'яч у чемпіонаті Віталій Бояльський. 2 було до цього. Небезпека. Подача від Гречишкіна. Удар! Як не забиває Артем Громов, просто неймовірно. Не усвідомлює Артем Громов, яку нагоду він щойно змарнував. Ще одна спроба, кадар, лівою ногою м'яко накидає. Бокані міг бути удар, який видовищний удар Мораєса, 3-0! Жуніор Мораєс показує, що він зараз у відмінній формі і забиває свій перший жемом. Оговтатися складно. Ну і дії Кадара, як зараз він технічно зіграв, тут Мбокані ледь не вдарив. Опанасенко відвернувся від м'яча, Опанасенко зіграв зовсім не як захисник. Не було відчайдушності у його діях, ну він не те, що відвернувся, так подивився, куди ж проб'є. Мбокані якось дозволив собі концентрацію на якусь секунду, і цим одразу скористався Мораєс. Прагматизму нам показує столична команда. Ну і зараз перерва на славу. Гордієнко плечем на Юрі. Юрі, є перед ним партнер. Юрі не помічає його, грає сам. Рукою не Юрі зіграв, а Гордієнко. Такий динамічний епізод, так і не скажеш одразу, що прям рукою. Мені здалося, чесно, що плечем. Хачіріді, дещо необачна передача на Сидорчука, і шанс для Зорі, контратака 3-2, мчить вперед Караваєв, Караваєв вже в штрафному майданчику під себе прибирає, чи був фол, це пенальті! Пенальті і жовта картка для Віди. Захисника Динамо призводить до того, що інший центральний захисник, Домогой Віда, змушений порушувати правила, адже Караваєв і відібрав м'яч, і ось тут прибрав під себе. І отримав удар по щоці від Віди. Талурга, але зараз який захищає ворота Динамо! 1-3! Зоря робить крок. Можливо, маленький крок, але це крок в бік того, аби відігратися у матчі із Динамо. Ігор Харатін. Гравець Кнерів, помилку свого друга, свого партнера, так, свого найближчого
футболіста на футбольному полі, так, Євгена Хачіріді, гравця, який з ним пліч-о-пліч грає у центрі захисту. І лише фолом у штрафному. Циганков. Циганков проходить, Циганков у штрафному майданчику, Циганков пробиває і рятує Лунін. Абсолютно без жодних комплексів, без остраху. Він пішов вперед і залишив за контратак, якщо це вдасться. Караваєв на Опанасенка, той прибирає на замасі суперника, удар. Більше, тим більше після такого підключення. Опанасенко. Караваєв. Виконує простріл Караваєв, Юрій приймає м'яч, пробиває, Юрій, 2-3, ось так, забиває Зоря. Без нервів, спокійно Юрій показує свою футбольну майстерність. Більше команди Вернедуба не стало, як буде цього разу. Олександр Караваєв з правого флангу прострілив, Юрій прийняв і звороту пробив, ну, просто з хірургічною, з аптечною точністю. Які завгодно епітети можна підбирати, більярдний там удар, гольфійський, ще якийсь, але важливо одне, Зоря забиває вдруге, від стійки м'яч влучає. Зрозумів хибність своїх дій, але далі, ну навіщо, навіщо, там паралельним курсом біжить Хачіріді, зустрічає кадр. Чихаратін, пробиває Сілас, 3-3, боже мій, 3-3! Це не Мілан-Ліверпуль у Стамбулі, це Зоря-Динамо у Запоріжжі. Неймовірний камбек від команди Юрія Вернедуба. Зорі Сілас пробиває у кут воротарський, кут Максима Коваля. Він зробив хибний рух в бік і за це був покараний. Потужний удар бразильця Сіласа і міцні обійми його із головним тренером. Боже, що коїться зараз на Славутич арені? Зорі або поблизу нього. Микола Морозюк подає на ближню стійку. Кадр, рикошет! 4-3 Динамо! Забиває Гармаш. Бути видовищною і багатою на голи. Микола Морозюк щойно вийшов на поле, одразу став співавтором голу. Здавалося, не найкраща подача, але кадр і сваток абсолютно дезорієнтували всіх футболістів, окрім одного. Окрім Дениса Гармаша. Харатін. М'яко накидає на Опанасенка, Опанасенко! 4-4! Невже це реальність? Невже це можливо? Вісій так само отримав передачу після забігання. Жодного офсайду у захисника немає. Він прокидає м'яч собі на хід і проштовхує його в ворота. 4-4! Просто шалений матч на Славутич арені. Калейдоскопічно змінюються події. 4-4. Тут зайві якісь інші коментарі. Ми вже бачили його удари сьогодні. І ще один удар Сіласа. Подача Сухоцького від кута поля. Дуже високо. Гордієнко пробиває з льоту. Знову повзвив. Дуже висока подача, тут Харатін головою скидає на Гордієнка, незручно було пробивати тут, відхилявся назад хавбек Зорі.